вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Вітаю, мої любі! Ми на каналі «Сім нот свята» і сьогодні 15 серпня. Та свій чудовий ювілей святкує Дацьо Іван Іванович із села Колочава. Вітають вас, дорогі ювіляри, зі святом ваші найдорожчі серденько люди. Любляча дружина Христина, син Арсен, донечка Іванка з нареченим Михайлом та всі ваші друзі, близькі і знайомі. Хай цей день радість принесе і подарує купу щастя. Подалі біди віднесе, а тобі хай все на світі вдасться. Хай в домі лиш добро панує, ніхто хай в ньому не сумує, хай сонце тобі в віконечко світить і успіх тебе завжди помітить. Наш дорогенький, кажуть найдорожчі, ми вітаємо тебе зі святом, з твоїм прекрасним ювілеєм і щиро хочемо побажати тобі завжди залишатися таким же чудовим, сповненим сили, енергії, а головне – здоровим і щасливим. А для нас усіх – просто найкращим у світі татусем та чоловіком. Ми бажаємо, хай яскрава зіронька щастя завжди світить ясно над тобою. А Господь дарує тобі море радості, тепла і любові, затишок у родинному колі і все тільки прекрасне. Хай Господь береже тебе на многії щасливі літочка, наш найкращий у світі, і даруємо тобі сьогодні до твого прекрасного свята. Нас зібрала тут дата непроста, ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі і рідня, і бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щасти в житті. Миру і добра, шани від людей, силу як граніт.